16-річний Андрій Лович з села Тарнівці, що на Ужгородщині, прийшов до пункту видачі і оформлення закордонних паспортів в Ужгороді, аби забрати вже готовий документ. Каже, це перший у його житті закордонний паспорт. В живу чергу чекав, да. Люди проходили там приблизно 20 хвилин, по 20 хвилин на людину. Ну, то я стояв десь години 3, думаю, приблизно. Ну і якби ця оця процедура проходить обично. Я подавав паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і, по-моєму, все. Да. Черга невелика, з десяток людей. А ще недавно тут яблуку ніде було впасти, бо не працювала електронна черга. Доводилося по 2-3 дні стояти, аби дістатися до фахівця і подати заявку. Дитині робимо закордонний паспорт. Ну, на виїзд. Це вже, ну, якби другий паспорт. Це жива черга. Ми прийшли узнати, але не багато людей, бо попередні рази було дуже багато. Зараз принаймні мало, і ми вирішили ще один паспорт зробити. Речниця міграційної служби Закарпаття підтвердила, ажіотаж не вщух. Охочих багато, просто запрацювали онлайн-сервіси, і люди здебільшого записуються у електронну чергу. Ольга Поштак каже, з початку війни понад 51 тисячі громадян звернулися за оформленням закордонних паспортів. Це майже в 2,5 рази більше, ніж це було в довоєнний період. Зрозуміло, що багато серед людей, які звернулися до вас, це є внутрішньо переміщені люди, особи, які втратили документи, які забули, загубили, і відповідно звертаються за оформленням документів. А цифра велика, відповідно, зважаючи на те, що немає логістики, труднощі з логістикою, так само з труднощі взагалі з виготовленням документів, маємо перевищені терміни очікування. І тому радимо людям заздалегідь звертатися до нас. Якщо не в змозі чекати, пропонують такі послуги, як продовження дії старого закордонного паспорта або вклейки фото дітей до документів батьків. Працюємо в штатному режимі, відповідно, в ці робочі дні ми надаємо послуги із продовження паспорта, який продовжується на 5 років з моменту закінчення терміну дії. І так само вклеїмо фото батьків. Потрібно звернутися до підрозділу міграційної служби або в районах. В кожному нашому районі є підрозділ або до головного управління. Принести з собою для продовження фото подаються паспорт громадянина України і закордонний паспорт, який потребує продовження. Якщо за дітей, то це свідоцтво про народження на дитину. Для вклейки потрібно 2 фото розміром 3,5 на 4,5, свідоцтво про народження дитини, 14 років, відповідно, ID-картка і, відповідно, громадянський паспорт батьків, які подають. Ці послуги надаються протягом дня. Якщо зранку написали заяву і подали документи, після обіду вже забрали. Якщо звернулися у другій половині дня, готові паспорти заберете наступного дня. З огляду на труднощі через війну в країні, це зручний і швидкий спосіб перетнути кордон. Якщо час не має значення, то новий закордонний паспорт приходить за 2-2,5 місяці, а терміновий – протягом місяця. Але строки залежать від ситуації.